Наша фракція «Народний фронт» задала чітку, зрозумілу позицію, що «Народний фронт» буде голосувати за зняття недоторканності по всім 6 народним депутатам. Я очікую і знаю, що є на моїй стороні закон, на моїй стороні справедливість і саме головне правда. Тому я очікую на те, що ми доведемо, що особисті відносини Ситника і мої перейшли ту межу закону, яку неможливо. І я сподіваюся, що ту статтю, яку порушив пан генеральний прокурор 470 щодо провокації, буде доведено, і Ситник, і його банда понесуть за це покарання. Фракція «Народний фронт» виступала за зняття недоторканності. Це була наша вимога на виборах. З нею ми йшли до того результату, який нам дав виборець. Відповідно, було обіцяно, треба виконувати. Саме цей критерій був в основі вчорашнього нашого рішення. Будь-яке подання про зняття недоторканності наша фракція буде підтримувати, в тому числі, якщо це і стосується депутатів від нашої фракції. Це дасть їм можливість в суді довести свою невинуватість або правоохоронним органам навпаки довести їх винуватість. Політичний імунітет – це індомінітет, насправді, це не імунітет. Тому що в ситуації, коли всі гарантії імунітету знімаються, це називається індомінітет. Це означає, що депутат не несе відповідальність за те, яким чином він голосує – за, проти чи утримався. Тому що як тільки депутат починає нести відповідальність кримінально, адміністративно, будь-яку за спосіб свого голосування, це означає, що депутат замість того, щоб думати про справедливе голосування, починає думати про ті наслідки, які для нього це може нести. В ситуації, коли це існує, це дає можливості для будь-якого владного ресурсу зловживати цими механізмами. Тому немає жодної країни, де цей індомінітет був би відсутній. Це лише країни там, Сомалі або якогось такого гатунку.